ботанічному саду в Запоріжжі уже понад 30 років зростає алея самшитів. Ці вічнозелені деревця живуть довго, ростуть повільно і досягають значних розмірів. Самшит, батьківщина якого є Північний Кавказ, вік деяких рослин у цій території досягає більше 500 років, а висота – 12 метрів. Посадити таке дерево нескладно і на власній ділянці. Можна, звісно, придбати рослину, але якщо вже є доросле дерево, його розмножуємо методом живцювання. Потрібно відрізати бокові пагони довжиною 10 см та занурити кожен на 5 см у шар піску і поливати по мірі підсихання. Через кілька місяців перевіряємо, чи сформувалося коріння. Якщо так, пересаджуємо у більший горщик. Наступного року так само переселяємо рослинку в іще більший вазон, а на третій рік можна висаджувати дерево на відкриту ділянку. Щодо ґрунтів, самшити невибагливі, а от рівень сонячного світла обов'язково варто врахувати. Треба вибирати ділянки, які не мають тіні, яка скользить. Садити самшит доволі просто. Треба викопати лунку. Розмір визначаємо на око, залежно від розміру паростків. Далі потрібно насипати пісок, встановити саджанець, присипати землею і ретельно утрамбувати. У природньому вигляді самшити ростуть ось так, а за допомогою садових ножиць можна зробити дерева ось такими. Коли ми їх формуємо, ми можемо робити з нього любу форму, яку ми забажаємо. Це може бути куляста, це може бути еліптична, яйцевидна, це може бути кубічна форма, будь-яка. Підстригати самшити можна, коли вони досягли хоча б метра у висоту. І далі з року в рік буде привід відточувати власну садівничу майстерність.